маєш ти, Віктор, благий невимушений намір, міцну думку взяти собі за дружину цю Галину, яку зараз бачиш перед собою? Так. Чи маєш ти, Галину, невимушений намір, міцну думку взяти собі за чоловіка цього Віктора, якого бачиш зараз перед собою? Сьогодні ми стали свідками народження нової сім'ї, нової родини. От кожного разу, коли молоді люди приходять у храм Божий просити Божого благословення на створення сім'ї, Господь завжди відкликається. От. І люди тільки єдине, ми повинні пам'ятати, що ціль життя нашого – це добігти і довести душечку свою безсмертну до Царства Небесного.